Верочка, секретарь президента. Жестокая военно-політична сатира. Книга російськомовна. Ніколи я не читав такої прекрасної, веселої книги про наше складне життя. Всі співпадіння, посад, імен випадкові, каже автор Мартін Брест, ветеран війни за незалежність України. Маю книгу і подарунковий напис. Горжусь. Але спочатку підписуйтесь на моє відео, ставте вподобайки, пишіть коменти, підтримайте канал матеріально. Реквізити платежу під відео. Вірочка, секретар президента України. Молода, гарна, розумна, з прекрасною освітою, завжди вишукано одягнена. Різне про неї кажуть, що в 2014 році пішла захищати батьківщину, що служила в 10-й ОГШБР, що в розвідку в тил ворога ходила. Кажуть, саме вона поклала в той самий ліфт в Донецьку 1 кілограм вибухівки. Ну, кажуть, що вона капітан Збройних сил України і офіцер головного розвідуправління Генерального штабу ЗСУ. Ну, то таке. Про молоду, гарну, всяке будуть казати. Хто в темі, той знає, а ми – ні. Кажуть, за пару місяців до завершення каденції президента Петро Порошенко призначив її своєю секретаркою. Новий президент всіх вигнав, хто був при Порошенко. Вірочку залишив. Певно, сподобалось. Молода, гарна, з прекрасною освітою, більш толкова, ніж два останні прем'єр-міністра разом узяті. Доручити щось або запитати президенту нема до кого звернутись, крім Вірочки. Вірочка, завтра лечу з візитом в Японію. Боюсь, щоб тут не напутали. Як звати прем'єр-міністра? Пан Сіндзо Абе. Як? Вірочка, скажіть, Литва, Латвія – одна країна? Дві. Вірочка, скільки пулік в автоматі? 30 патронів. А чому так багато? Святі АГСи, каже Вірочка півголоса, а голосно не знаю. Кажуть, саме вона порадила позвати Сивуху на дипломатичну роботу. Може і правда. Ну, хто в темі, той знає. Одного разу сказала собі, все, не хочу. І віднесла заяву за власним бажанням. Президент проявив притаманну йому твердість. Вірочка, без вас запитати щось не буде в кого, порвав заяву. Зітхнула Вірочка і пішла працювати. Бо розуміє, що за цим дитячим садочком має хтось дорослий наглядати. А ми знаємо, що хай як там, але є в адміністрації президента наша людина, що в міру своїх можливостей наглядає за цим цирком. Всім раджу почитати жорстоку військово-польову сатиру про наше життя. Не пожалкуєте. Як то кажуть, обхохочетесь. Всім дякую, до побачення.